18 березня у Смілі попрощалися з загиблим військовослужбовцем Андрієм Панченком. Провести героя в останню путь зібралися представники владних структур, громадськості, військових формувань. 46-річний головний сержант 2-го мотопіхотного взводу 1-ї мотопіхотної роти загинув 13 березня під час артилерійського обстрілу та авіаційних ударів в населеному пункті Зелений Гай на Миколаївщині. Сьогодні ми прощаємося із героєм, з Панченком Андрієм Григоровичем, який 13 березня цього року героїчно віддав своє життя за суверенність, за незалежність, за майбутнє нашої держави. Він був прекрасним сином, батьком, чоловіком. Він був мужнім, і ми повинні бути такі, як він. Такі ж сильні, такі мужні. І брати приклад із таких, як Андрій Григорович. Він навіки залишиться у наших серцях, і ми довіки йому вдячні і вклоняємося. І ніколи не забудемо цю втрату, яка в серцях його рідних буде раною на все життя. Це бойова державна втрата України. Це втрата через нашого окупанта, через цього злодія, який зараз тероризує всю нашу Україну. Але давайте, щоб загибель таких героїв не була даремною. Давайте будемо кріпчати і будемо єдині, йти до перемоги. А герої, вони з нами, герої ніколи не вмирають. Вічна пам'ять і слава. Шановна громада, шановна родина, друзі, рідні, загиблого нашого героя, земляка Андрія Григоровича. Андрій Григорович, молодий чоловік, 76-го року народження. Шкода, що ми втрачаємо молодих, прогресивних, здорових фізично людей заради нашої незалежності. І не можу слова підібрати до цих нелюдів, які зайшли на нашу землю, на нашу державу. Ми завдячуємо їм, героям нашим, які боронять нашу землю. Хотілося подякувати всім Збройним силам України. Терпіння, нам мужності. Дійсно, герої не вмирають. Навіки він залишиться в наших серцях. Хлопці, дякуємо вам всім. Дякуємо Андрію Григоровичу, сім'ї, терпіння і мужності. За полеглим воїном відслужили панахиду і помолились за упокій душі. Святі отці наголосили, що загиблий герой, відстоюючи територіальну цілісність та свободу України, здійснив найвищу місію. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. І сьогодні ми маємо знов воїна, героя Андрія, який віддав своє життя за незалежність і соборність нашої держави. Тому що тут, в центрі України, ми маємо спокій. Бачимо, ракети літають, але не дають їм падати на нас. І це є спокій, який ми маємо можливість тут ходити, працювати і робити інші справи. І це велика заслуга наших Збройних сил України, наших воїнів, які стали і захищають нас. І сьогодні герой, воїн Андрій віддав найцінніше своє життя за нас. Тому ми просимо Бога, щоб Господь подав йому Царство Небесне в оселях з усіма святими на лоні Авраама, де немає болізні, ні печальних зітхань, але є вічне духовне життя. Погляньте, які наші воїни. Це найкращий цвіт. Найкращий цвіт нашої нації. Так, дійсно, він виконав закон Божий любові до кінця, віддавши життя своє за мир і перемогу. Але в свою чергу ми повинні подумати, а що я зробив для того, щоб приблизити перемогу. Що я зробив для того, щоб менше було втрат наших героїв? Кожен із нас, ось тут стоящих, відповідає за нашу перемогу і за вільну Україну. І ми переможемо. І в нас буде вільна Україна. І діти вже, і внуки наші ніколи не будуть споглядати на північ чи схід, на одвічного ворога нашої держави,
російського Мордора. Загибель Андрія Панченка – велика втрата для Смілянщини та непоправне горе для його рідних і близьких. Без батька залишились двоє неповнолітніх дітей.